До приїзду митрополита Епіфанія у Суми в інтернеті поширили лист, де священники просять 20 літрів горілки. Зі Швейцарії до Сум прибув гуманітарний вантаж. Сумські вершники з нагородами повернулися з польського кінного турніру. Вітаю, новини п'ятниці на Суспільному. У соціальній мережі Facebook інтернет-видання поширили лист, у якому начебто настоятель Сумського свято-миколаївського храму просить 20 літрів горілки у директора товариства Горобина, щоб відзначити зустріч митрополита Епіфанія. Лист складено у відповідній церковній стилістиці на фірмовому бланку з підписом. Чи був такий лист, насправді з'ясовували наші журналісти. Це той самий лист, поширений на сторінці «Один дома Суми», де священнослужитель звертається до директора горілчаного заводу з проханням виділити 20 літрів горілки на благодійний обід. У листі немає дати і печатки, ім'я митрополита написано з помилкою. Про це розповів старший благочинець Сумської єпархії Богдан Козенко. Ні Сумське єпархіальне управління, ні сам священнослужитель не звертався і не прохав про якусь горілку чи будь-які інші моменти для того, щоб гостити блаженнішого Епіфанія. Навпаки, я хочу звернути увагу на те, що лист примітивно скопійований, фактично набраний в мережі. Ми знаємо, що всі офіційні листи, всі звернення чи прохання, вони штампуються, ставиться печатка, число, дата. Питання про лист ми поставили і директору горілчаного заводу Горобина Володимиру Демурі. Перший раз я від вас це чую, тому звертайтесь до того, хто написав. Такого листа не було. Ні, в мене нічого немає. Це фейк, мабуть. Завтра, 21 вересня, митрополит Єпіфаній під час свого візиту до Сум має освятити свято-миколаївський храм на вулиці Івана Кавалерідзе. Настоятель цього храму Петро Лоцько, підпис якого нібито стоїть на листі, наразі на лікарняному. Сьогодні біля храму тривають останні приготування до зустрічі митрополита. Ігор Стрільцов, Володимир Сурков. Новини на Суспільному. Суми. На наше питання, де він узяв копію листа священика до директора горілчаного заводу, адміністратор сторінки «Один дома Суми» відповів, що на сайті Союзу православних журналістів. Це російський інтернет-ресурс. Ми написали їм запит про походження листа. Додам, митрополит Епіфаній завтра о 10-й має святити свято-миколаївський храм, потім відбудеться зустріч з представниками влади, близько 16:30 зустріч з капеланами. Потім планується відвідання 10 українських храмів, що будуються у Сумах. Гуманітарний вантаж прибув до Сум зі швейцарського міста Волен. Це 28-й конвой від благодійного фонду Help Point Суми. З водіями та головою фонду поспілкувались мої колеги. Так, учора у Сумах зустрічали вантаж зі Швейцарії на кордоні міста. Привезли вантаж 16 водіїв, серед них 4 жінки. Барбара Цумштек в Україні вперше. Я вирішила допомогти, оскільки важливо, щоб діти отримували гарну освіту. Також я з задоволенням воджу вантажні авто, а тут все гарно поєдналося. Тому я вирішила у свою відпустку поєднати важливі для мене речі і взяти участь у цьому конвої. Ich bin das erste Mal in der Ukraine. Для мене це важливо, оскільки рівень життя у нас високий і живу добре, тому я б хотів поділитися частинкою цього з іншими людьми. 200 років тому у нас була бідність і багато людей виїхали зі Швейцарії. Деякі з них поїхали в сторону України, Росії. Тому зараз на знак подяки за те, що їх тоді прийняли, я хочу віддати частину того, що ми маємо. Цього разу до Сум привезли 90 тонн гуманітарного вантажу. Це в основному медичне та шкільне приладдя. Їхали до нас 8 вантажівок 6 днів. Я вже більше 80 разів приїжджаю у Суми, і гуманітарна допомога уже привозиться більше 15 років. І я завжди з задоволенням приїжджаю сюди. Ми привезли лікарняні ліжка, меблі, все, що може знадобитися у лікарні. Для шкіл – столи, стільці, шафи, захисний одяг для пожежних, інструменти, які вони використовують під час своєї роботи. Тиші, стіли, шренки, все, що потрібно в одній школі. Перебуватимуть волонтери у місті ще 2 дні, після чого повернуться додому. За словами Маріани Піфаретті, у Суми планують приїхати наступного року. Каріна Король, Володимир Сурков. Новини на Суспільному. Суми.
День партизанської слави відзначили сьогодні у Сумах. Зранку біля монумента Героям Сумщини, що на Привокзальній, на урочистий мітинг зібралися ветерани, представники влади, громадських організацій, учні сумських шкіл. Микола Приходько в роки Другої світової війни був партизаном, вступив в загін у 17 років, брав участь у партизанських рейдах. Ми зібралися для того, щоб згадати, як ми захищали батьківщину. На Сумщині було створено кілька партизанських з'єднань – з'єднання Ковпака, з'єднання Сабурова та інші, які за розпорядженням вищого командування здійснили рейд по тилах ворога від Путивля до Карпат. Громили військові підрозділи, склади, потяги пускали під відкос. На Сумщині було 48 тисяч партизанських отрядів. На Сумщині було понад 40 тисяч партизанських загонів, 6 партизанських дивізій, не рахуючи загони підпільників, 16 молодіжних організацій, в тому числі молодіжна організація «Прапор», яка була в Сумах, керував цією групою Косарєв. І руководив цією групою Косарєв. Нам є, що захищати, нам є, що берегти. Вони ховалися в лісах та розвідували, що відбувається в таборах фашистів. А навіщо? Щоб звільнити Україну та українські міста від фашистів. Партизани – це ті, які пройшли з Путівля до Закарпаття та воювали з німцями. Олена Рашевська, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми. Благодійний вечір «Даруй добро» влаштувала сумська школа номер 12. Гроші на лікування онкохворих збирали під час концерту у Палаці культури науково-виробничого об'єднання. У підготовці до заходу взяли участь близько 200 учнів 12-ї школи. Глядачам представили понад 30 номерів. Я буду танцювати і творити добро. Це благодійний виступ. Ми сьогодні будемо показувати театральний номер «Шкільне кохання». Ми будемо показувати 3 сценки, там, де розповідається про кохання в класі. Ми тут для того, щоб створити добро, створити гарну атмосферу, щоб всім було весело та щоб в усьому мирі було добро. Тому що зараз такі нелегкі часи і всім потрібна допомога. У концерті взяли участь учні інших шкіл міста та танцювальні колективи. Виступали й батьки учнів 12-ї школи. Саме їм належить ідея влаштувати концерт, говорить директорка школи Ірина Губська. Виникла ідея у батьків, тому що одна із мам молодших школярів, Євгенія, захворіла важко. І, на жаль, сьогодні її мати буде присутня на концерті, вона не зможе підійти. І разом з тим ми намагаємося, скажімо так, розширити діапазон нашої допомоги, тому що ми якраз попросили цей великий зал, ми стали робити цей концерт не в школі, а безпосередньо в великому концертному залі. Усього зібрали понад 17 тисяч гривень. Частину цих коштів планують передати на лікування хворої Євгенії, решту – на придбання ліків у дитяче відділення онкогематології обласної лікарні. Лілія Христенко, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми. Ох, цей кіт до прем'єри показали у Сумському театрі для дітей та юнацтва. Подивитися передпоказ запросили дітей пільгової категорії. Як працювали над цією ляльковою виставою та як сприйняли її глядачі – далі від моєї колеги Юлії Ніколаєвої. Виставу «Ох, цей кіт» показують глядачам у чорному кабінеті. Глядач бачить ляльок та не бачить акторів. Не треба хвилюватися, немає ніякого приводу. А це сліди копит чи лап? Триває лялькова казка 45 хвилин без антракту. Вони добре, красиві. Мені запам'яталося, що кіт, він був лівим, він всіх обманював. Лисиця, тому що вона була красива.
Акторка Левтина, що грає кота, розповідає, вперше брала участь у ляльковій виставі. Саме в темному кабінеті. Мені було важко, я спочатку, там у нас половина акторів спочатку боялись взагалі, як трогати ляльку, що з нею робити. Перші репетиції були такі, чисто ми знайомились зі своєю лялькою. Важливо, аби глядач не побачив нічого зайвого, нічого мого, побачив саме куклу, бо саме кукла – це найголовніший персонаж. Звичайно, як кажуть, після репетиції руки болять, і спина болить, тому що це дуже важко, дуже потрібно зробити так, щоб кукла жила на сцені. Актор – то актор, а кукла – головний персонаж. День за днем починаємо робити, бачу, що вже сама щось починає розуміти. Подивилася на ручку, голівку кудись повернула і все, і лялька почала оживати. Мені так це сподобалося, думаю, яка цікава справа. Пан Отаман Тигренко Поїдайло, кіт Тигренко – це попередні робочі назви вистави. Автор п'єси Дмитро Хорунжий. Взявши за основу саме ось ці казки народів світу, де заманюють лева, тигра, ведмедя або в колодязь, або в річку, це в усьому світі, навіть Іван Франко про це писав. Там лева заманювали. І я вирішив написати на цій основі свою п'єсу, тільки потім замінив лева звичайним котом. Там у мене це на основі, можна сказати, гоголівського ревізору. До одного прийняли за іншого, і в кінці немає сцени обов'язково. Для втілення п'єси на сцені знадобилось 7 акторів, які оживили 8 героїв. Працювати взагалі важко з ляльками, тому що це другий вид мистецтва. Театральне мистецтво драматичне і театральне мистецтво лялькове – це різні іпостасі. Тому переключати людей з драматичного на ляльковий – важко, важко. Але мені вдалося. У мене дуже добрий колектив. З цими людьми можна гори перевернути. Переглянути казку всі охочі зможуть у театрі до кінця вересня. Юлія Ніколаєва, Олександр Гордус. Новини на Суспільному. Суми. Сумські вершники зі своїми підопічними повернулися з кінного турніру «Балтика Еквестріан Саммет Туа». Продовж 2 тижнів кінники змагалися у польському місті Чекоченко. Так, представники Сумщини пройшли кваліфікаційні тести та отримали нагороди. Представляли нашу область 2 клуби – КСК «Суми» та «Суми Хорс Клаб». Як відпочивають після турніру останні – далі. Із Бугатті Василь Зайцев займається 3 роки. До Європи цей кінь на змагання їздив вперше. Було 700 пар з усієї Європи. Важка була дорога, митниця. Ми приїхали, коні відпочили. Та й сам турнір. Було 700 пар із усієї Європи. Втім, Україна себе показала дуже добре. У нас були перші місця. Євгеній Індюшкін, я, Ніколетта Гонікман. Тож гімн України лунав у Польщі не один раз. Морально було дуже важко, дуже переживали. І кін це відчуває, коли вершник хвилюється. Втім, ми впоралися. Коли всадник переживає, ну, тим не менше, ми справилися. Суми Хорс Клаб Україну представляв одразу на 2 конях. Окрім 7-річної Бугатті, 6-річна Кароліна. Добиратися в Польщу було важко, тому що їхали лошаді. Добиратися до Польщі було важко, тому що їхали коні 3 дні. Митницю потрібно перейти. Стосовно грошей, то це дійсно дорого. Справа не у грошах. Зараз головне – показати результати. У нас є майстер міжнародного класу Василь Зайцев. І куди б він не виїжджав зі своїми партнерами, він завжди показує гарні результати. Куди б він не виїжджав зі своїми партнерами, він завжди показує хороші результати. Ми готуємо лошадку. Ми готуємо конячку, її потрібно поголити. Ось це ми все голимо, гриву готуємо, хвостики різними там спеціальними кондиціонерами, якими користуємося. Це і підготовка спорядження. Вона вся миється, чиститься. Це підготовка фуражу, щоб коняці було комфортно і в дорозі, і на змаганнях. Коли ж кінь повертається із змагань, у нього є теж реабілітаційний період. Вона в цей час просто гуляє. Отримують добавку корму, сіно, вітаміни, добавки у корм. Отримують овес, плюс макуха, кукурудза, всіляких видів мюслі.
Мають у клубі 22 коней. Всі вони спортивні, майже всі німецької породи. Найменші 6 місяців, найстаршому 14 років. Наступні змагання, на яких планують виступати вихованці клубу, обласні. Вони заплановані у жовтні. Юлія Ніколаєва, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми. Такими були сьогоднішні повідомлення. Побачимось завтра на Суспільному. На все добре.